Громадське обговорення законопроекту щодо заборони продажу земель сільськогосподарського призначення та визначення мінімального терміну оренди таких угідь, яке очолював голова Державного агентства земельних ресурсів України Сергій Рудик, завершилось скандалом. Активісти правого сектора вимагали від головного спікера перенесення круглого столу із будівлі обласної ради до обласної адміністрації. Окрім цього, представники штабу нацзахисту виступили проти призначення нового голови Держагентства земельних ресурсів області. Після гучних заяв у приміщенні раптово зникло світло. Голова Державного земельного агентства Сергій Рудик поспіхом залишив облраду. Пізніше в обладміністрації дали екстрену прес-конференцію з приводу конфлікту. Разом з тим у ЗМІ вже поширювалась інформація про викрадення Сергія Рудика. На прес-конференції її спростували та пояснили. Чиновник подорожував від прокуратури до міліції зі скаргою на те, що громадськість заважає його роботі в нашій області. Представники ж правого сектора запросили голову Держземагентства на засідання штабу, де нарешті відбулись переговори. У результаті чого чиновник, за словами представників громадськості, написав добровільну заяву на вступ до батальйону, що перебуває в зоні АТО. Любой київський чиновник і любой другой чиновник, который решил заняться бизнесом, особенно в такое время, должен хорошо себе уяснить, что если он сюда попадает, он сразу же записывается в батальон добровольцев.